Адвокати скандально відомого миколаївського водді Олексія Казимирова подали апеляцію. Вони намагаються оскаржити рішення суду першої інстанції, згідно якого їхній підзахисний має перебувати у слідчому ізоляторі на час досудового розслідування справи щодо невиконання судового рішення. Нагадаємо, Олексій Казиміров 7 років тому насмерть збив дівчину, але й досі не виплатив матеріальну компенсацію її родині. Тож через це він знову постав перед Фемідою і 5 травня Центральний суд обрав йому запобіжний захід – 60 діб у СІЗО із правом внесення застави у 650 тисяч гривень. Сторона захисту, не гаючи часу, подала на апеляцію. Слухання призначене на 14 травня. Тим часом до ізолятору затриманому вже двічі викликали швидку, бо він скаржився на погане самопочуття. Втім, медики не знайшли вагомі причини для шпиталізації.